Колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон заявив, що президентство Дональда Трампа може бути саме тим, що потрібно світу. У своїй колонці для Daily Mail він підкреслює, що Трамп надав українцям протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», що мало велике значення у боротьбі за Київ. Джонсон вірить, що Трамп не покине Україну і готовий надавати їй підтримку. За його словами, Трамп розуміє неможливість домовленості з Путіним і готовий зробити все для перемоги України. Ба більше, політик вважає, що при наявності Трампа в останні 4 роки Путін, ймовірно, не смів би вторгнутися в Україну. Якщо подивитися на факти, якщо вивчити реальну статистику, я думаю, якщо Дональд Трамп прийме правильне рішення, Америка продовжить підтримувати Україну. Тоді, ймовірно, президентство Трампа буде саме тим, що потрібно США та світу. Так, друзі, давно ми з вами не спілкувалися. Нагадую, номер наших студійних соціальних мереж – Telegram, Viber, WhatsApp 068 044 044 1. Пишіть, будь ласка, свої думки. Ну і, власне, стосовно щодо того, чи може стати Трамп підтримкою України, якщо виграє майбутні президентські вибори. Ну а ми в студії про це далі поговоримо із Тарасом Загороднім, із політтехнологом і керуючим партнером Національної антикризової групи, який уже долучається до нашої ефіру. Моє вітання, пане Тарасе. Доброго дня. Ну ось дуже цікава заява Бориса Джонсона, який говорить про те, що повернення Трампа може стати великою перемогою для світу. Чи поділяєте ви такий оптимізм? І тут одразу хочу, знаєте, так з контексту витягнути те, що казав Борис Джонсон. Він говорить про те, що якщо Трамп підтримає Україну у війні проти Росії, то він саме стане тим, що зараз необхідно світу. Тут, знаєте, ключове слово «якщо». Але ж гарантій нема. Ну, в цьому світі ніхто вам гарантії не дасть, так? Ну, я не поділяю і завжди не поділяв думки демонізації Трампа. Особливо це те, що у нас в нашому інформаційному просторі, у нас і популістом його називають, і все, що з цим пов'язане. Ну, якщо його оберуть, ви що, його популістом будете називати? Ну, і так далі. Дивіться, я не погоджуюсь тут частково з паном Джонсоном, що у нас часто люблять звинувачувати Трампа у всіх гріхах, що він там проросійський і так далі. Та не проросійський він. Він проамериканський, в першу чергу, політик. Тому що він спирається на думку власних виборців. Так? Чи буде він допомагати Україні? Він може змінити думку стосовно України. Але Україна повинна зробити величезну роботу, в першу чергу. А полягає вона в тих претензіях, які до українців вони вже давно висловлюють. Як ще пані Спарц, яка є трампісткою, ще всередині 22-го року запитувала, де ваша військова економіка? Як Україна показує, що хоче перемагати. А далі воно знаходить в розвиток в претензії до України приблизно наступному. Я неодноразово і на вашому каналі, і на всіх це цитував, і ще раз повторю. Якщо українці не хочуть будувати свою військову економіку, значить українці не хочуть перемагати. Якщо українці не хочуть перемагати, значить їм не потрібна ця війна. Якщо їм не потрібна ця війна, то чому ця війна потрібна, повинна бути потрібна платникам податки Сполучених Штатів Америки, оскільки вона їх особисто ніяк не стосується? Відповідно, чим більше буде зусиль вже показано з нашого боку, чим швидше ми змусимо всі країни, уряд працювати на будівництво військової економіки, виробляти зброю в нашій країні, чим швидше ми змусимо пана Шмигаля нарешті прокинутися і вирішувати питання з оподаткуванням прибутку підприємств ВПК, досі не вирішено це питання, так? Вони майже всі зараз знаходяться під загрозою карних справ, так? Поки не вирішено питання з секретністю підприємств ВПК, теж не вирішено це питання. Прильоти почалися по підприємствах ВПК, тому що їх фактично можна в відкритому доступі знайти, але на офіційних сайтах. І не треба шпигунів надсилати в нашу країну. Просто заходиш з Росії на наші сайти, сайти перевірок наших
органів і так далі. Я вже мовчу, що достатньо купити базу податкової по, наприклад, по ПДВ накладних, для того, щоб всі бачити, всі ланцюги, підрядників і так далі, і запускати все, що запускати. Тому ми повинні розуміти, чим сильніше далі. Ми два кроки повинні зробити для того, щоб Трамп нам допомагав. Перше, це самим ставати сильнішими, показувати волю. Тоді республіканці скажуть, ну ці люди хочуть перемагати. Ми готові їм допомогти більше, ніж це робив Трамп. Тоді думка буде по-іншому. Це перше. Друге, Україна повинна встигнути підписати, а я думаю, що це цілком імовірно після підписання Британії, закон оцього договір про безпекові гарантії, які ми повинні з нею підписати. Тоді Трамп, так, будучи вже президентом, не зможе нічого поміняти. Але ми повинні працювати над собою. Бо вони абсолютно реальні люди, безкомпромісні достатньо. У них не буде такої, знаєте, дипломатичних викрутасів. Та вони будуть говорити прямо, де ваше озброєння, які плани, як ви стаєте надійним партнером Сполучених Штатів Америки. Якщо цього немає, то вибачте, будь ласка, це ваші проблеми. От і все. Пане Тарасе, тут зрозуміло, що в першу чергу зацікавлені в тому, аби виграти війну в нашій державі саме українці. І ви дуже влучно відмітили саме про посилення нашого ВПК. І тут питання, чи готова буде, знову ж таки, Америка, якщо у нас, знаєте, будуть ці конкретні плани, їх підтримувати. Ну, тому що, знаєте, те, що відбувалося в Давосі, в деякій мірі насторожує. Там, коли, знаєте, була інсайдерська інформація, і ЗМІ писали про те, що будуть від Володимира Зеленського вимагати конкретного плану. І ми з вами також про це говорили. Якщо цей план не сподобається там Сполученим Штатам Америки, якщо вони будуть бачити по-іншому наш контрнаступ чи нашу оборону, якщо вони по-іншому захочуть вибудовувати в Україні не так, як ми, там, наш ВПК. Чим це загрожує? Що... Вони вибудовувати ВПК нам не будуть. Так? Вони хочуть бачити... Дивіться, американці абсолютно конкретні люди, як і весь західний світ. Якщо ми хочемо бути частиною західного світу, час думати, як західний світ. А західний світ побудований на принципах національного егоїзму, в першу чергу, які полягає в простій формулі. Якщо ти сам собі допомагаєш, то й тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то й тобі не допомагають. Тому що це твої особисті проблеми. Ми повинні демонструвати, в першу чергу, власні напрацювання, в тому числі ВПК, які у нас є. Я дивіться інтерв'ю Бена Ходжеса, він про це відкрито говорить. Вже Держдеп говорить, що будуєте власне ВПК. Тому що вони абсолютно реальні люди. Вони хочуть. Вони бачать, що війна зайшла в стадію війни на виснаження. Вони хочуть бачити, що ресурси України йдуть на будівництво ВПК далі. Вони хочуть бачити, що як країна стає надійним партнером прохачів, як часто от у нас 2 роки, ми дайте зброю. Ніхто в світі не любить. Таким прохачам говорять гарні слова, так, плескають по плечу. Велике співчуття говорить, але за великим рахунком на долю таких людей відверто плювати, щоб чітко розуміло. Бажання українців перемагати на цьому етапі вже недостатньо. Вони повинні бачити, що вибудовується структура, яка зможе стати в тому числі надійним партнером, в тому числі і в питаннях війська. Пане Тарасе, схоже, що Україна це розуміє, тому що днями президент Зеленський дуже чітко сказав, я процитую, світ підтримує тих, хто має перспективу. І це фундаментальне завдання – зберегти ініціативу, щоб була можливість ставати сильнішими. Але з іншого боку, чому Сполучені Штати зараз тоді так намагаються поспішити виділити всі пакети допомоги, які тільки можна Україні до 25-го року, і самі ж говорять про те, що це треба зробити, бо невідомо, що буде робити Трамп, коли може стати президентом.
Слухайте, давайте ми не будемо втручатися передвиборчі гасла демократів. Ми не втручаємось, ми просто намагаємось зааналізувати і спрогнозувати, чого нам очікувати. Ми повинні розуміти, є ризики, які ми контролюємо, а є ризики, ми не контролюємо. І коли ми починаємо займатися такою американською політологією, це не має ніякого сенсу в дійсності. Чому? Тому що зараз іде відверта демонізація Трампа. ЗМІ, які орієнтуються на демократів. Вони там мене, знаєте, обурило, коли вони поставили на обкладинку. Найбільша загроза світу – це Трамп. Тобто, дивіться, ми не демонізуємо. Пане Тарасе, ми жодним чином Трампа не демонізуємо. Це внутрішньо політичні ігри безпосередньо республіканців та демократів. Так? От що ми повинні розуміти. Ми повинні розуміти одне – як тільки Україна починає мати власну зброю, і ми повинні розуміти, чим частіше ми будемо гамселити Росію на її території, тим більше нам будуть допомагати. Тому що такі хлопці та дівчата корисні, це конкретні справи, і як правильно сказав президент, так, це перспективно. Бо в цьому світі перспективні країни-хижаки, так, які вміють вирішувати проблеми. Як тільки ми такими стаємо, підкріплені в тому числі власним ресурсом, і американці ж теж рахують гроші, вони теж розраховують, а скільки їм буде тепер витрати треба на війну. І якщо вони бачать, що Україна бере, наприклад, в тому числі будівництвом власної зброї, вирішується питання, тоді це вирішується. От, для прикладу, дивіться, для прикладу, договір з британцями, якщо ви звернули увагу, там є великий пункт стосовно Чорного та Азовського морів. Отут вони взяли на себе в тому числі зобов'язання. А знаєте чому? Тому що Україна там показала результат своїми силами. Коли СБУ взяло пару заводів під свій контроль, фактично, так, наклопали дронів, закошмарили Чорноморський флот, який тепер взагалі стоїть питання, чи буде у Росії взагалі Чорноморський флот в цьому регіоні. Завершуйте, будь ласка. Оце результат. І прийшли британці і підписуються. А британці – це англосакси. Абсолютно те саме мислення. Як тільки у нас вони будуть бачити, будуть знищення, не кожного дня знищення нафтопереробних заводів, удари по території. Пане Тарасе, завершуйте, будь ласка, тому що ми дуже обмежені в часі. 10 секунд. Коли ми будемо самі сильнішими, незалежно, ми не будемо тут переживати, хто там буде в Білому домі. Тому що держава, знаєте, це глибинна держава Сполучених Штатів Америки, буде бачити перспективу і буде допомагати нам. Не так. В такій кількості, як хотілося б, але почули. Допомагати буде. Так, почули. Ну і, можливо, Сполучені Штати вже бачать цю перспективу, адже вони також заявили, що готові підписувати гарантії безпеки, які були підписані між Україною та Великою Британією, але це уже тема наступної нашої розмови. Вам дякую, пане Тарасе. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був із нами на зв'язку.